Луганщина тримає рубежі. Орки щодня продовжують обстріли вільних населених пунктів Білогорівки та Верхньокам'янки. Щоправда, щільність їх зменшилася, вочевидь, через знищення рашистських складів в окупованому тилу. Місцеве населення чинить спротив окупантам. Працюють партизани. Успішні хлопки на окупованих територіях – це, зокрема, і результат взаємодії мешканців області та військових. Проте загарбники не витрачають часу. Мешканцям окупованих територій вони диктують власні правила та наполегливо заохочують отримувати російські паспорти. Планували 11 вересня, але можуть раніше. Орки готуються до референдуму про приєднання до Раші тимчасово окупованої території. У містах загарбники роздають газети з матеріалами про позитив рашистського режиму. Окупаційна влада вже створила штаби з підготовки псевдовиборів без референдуму. У деяких містах, які окуповані ще з початку війни, з'являються ось такі написи. Оркам партизани радять ночуватися та забиратися геть. На Донеччині гаряче. Загарбники хаотично, але безупинно гатять по Торецьку, Мар'їнці, Красногорівці та Авдіївці. Нищать інфраструктуру Покровська і Бахмута. Друзі, це послідки авіаудару, щоб ви розуміли. Ні хрена собі, тут котлованчик. Ну тут реально глибина метра 4 по-любому. Такий сьогодні ранок у Краматорську. Захопити міста Донеччини оркам не сила. Криві спроби наступів завершуються відступами. Завдяки майстерності та рішучості наших військових. На Слов'янському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів на напрямку Ізюм-Барвінкове. Здійснив артилерійські обстріли із артилерії різних калібрів в районах населених пунктів Чепіль, Карнаухівка, Вірнопілля, Богородичне, Дібровне, Долина, Краснопільна і Адамівка. Авіаудари зафіксовано неподалік Прудянки та Богородичного. Українські воїни завдали втрат та відкинули противника назад, коли той намагався просунутись в напрямку Брашківки та Дмитрівки. Наші захисники відбили ворожий штурм у напрямку Миронівка-Вуглегірська ТЕС. На Авдіївському напрямку ворог активізував ведення бойових дій, намагався покращити тактичне положення на напрямку Верхньоторецьке-Кам'янка. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. Від безсилля нелюди гатять, куди заманеться, і не зважають на людей. Мирні мешканці гинуть, зазнають пошкоджень житлові квартали і приватні будинки. Тим часом, попри російську пропаганду, що кричить про відбудову Маріуполя, у мережу місцеві викладають моторошні кадри із втраченим. Люди залишились просто під відкритим небом, і таких у нас в Маріуполі дуже багато. В Германії не було більше відчуття. Вот. Что сюда прилетало? Этот район бомбили с самолета. Это были авиаудары. Самолет тут, как птица коршун, летал без конца. Правоохоронці та військові під обстрілами продовжують розвозити людям гуманітарну допомогу. За даними обласної військової адміністрації, у містах на Донеччині залишаються десятки тисяч мешканців. Військові закликають їх не наражати життя на небезпеку і евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Із вірою у ЗСУ Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».